Найбільш поширеною формою землекористування в Україні є орендні відносини. Тож постає питання, як правильно оформити договір оренди землі. Перш за все, орендодавець повинен мати при собі документи, які підтверджують його право власності на земельну ділянку. До 1 січня 2013 року це міг бути державний акт про право приватної власності на землю, або державний акт про право власності на землю, або державний акт про право власності на земельну ділянку. З 1 січня 2013 року це повинно бути свідоцтво про право власності на нерухоме майно, а також витяг із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Саме ці два види документи підтверджують право власності на земельну ділянку з 1 січня 2013 року. Якщо в документі, який засвідчує право власності, відсутній кадастровий номер, вам необхідно звернутися до землевпорядної організації, яка виготовить технічну документацію. Цю технічну документацію ви повинні будете зареєструвати в регіональному підрозділі Держгеокадастру, після чого у вашої земельної ділянки буде технічна документація, буде присвоєний кадастровий номер, і після цього ви матимете право і повинні зареєструвати ці документи і отримати витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно. Особливої уваги потребує процедура укладення договору оренди землі, тому що він укладається за типовою формою, затвердженою постановою Кабінету міністрів номер 220 від 3 березня 2004 року, а також нещодавно, а саме 22 листопада 2017 року, були внесені чергові зміни до типового договору оренди землі, яких повинні дотримуватися як орендодавець, так і орендар. На теперішній час, з урахуванням змін, внесених до типового договору оренди землі, договір типовий повинен мати відомості про сам об'єкт, безпосередньо про кадастровий номер, місце його розташування, розмір земельної ділянки. Також типовий договір повинен містити інформацію про термін дії договору, розмір орендної плати, спосіб розрахунку готівкової або сільськогосподарської продукції, термін розрахунку, відповідальність за порушення термінів розрахунку з орендодавцем, а також фіксацію показників ґрунту, який мається на момент укладення договору оренди землі. І повинно зазначатися процедура відшкодування орендарем, орендодавцю, збитків в разі погіршення ґрунту під час користування цією землею. Строк дії договору оренди землі для земель сільськогосподарського призначення становить від 7 до 50 років. Зміна умов договору, розірвання договору можливе за взаємною згодою сторін або ж в судовому порядку. Одностороння відмова від виконання умов договору не допускається, крім тих випадків, коли вона прямо прописана в умовах договору, укладеного сторонами. Звертаємо вашу увагу також на те, що термін дії договору починається не з моменту підписання його сторонами, а з моменту його державної реєстрації. Здійснити державну реєстрацію договору оренди земельної ділянки ви можете у будь-якого суб'єкта державної реєстрації. Це можуть бути виконавчі органи сільських, селищних та місцевих рад, нотаріуси, центри надання адміністративних послуг, інші акредитовані суб'єкти. Звертатися можна до державних реєстраторів незалежно від місця розташування земельної ділянки, але в межах однієї області. Якщо вам, як власнику земельного паю, не надає орендар вашого примірника договору оренди, то ми б вам радили відмовитися від укладення договірних відносин з таким суб'єктом і з такою стороною договору. І ще на що хочемо звернути увагу, що підставою для визнання договору недійсним в судовому порядку є, або його визнання його розірваним, є невиконання будь-якою із сторін суттєвих умов договору. Тобто тих умов, до яких сторони прийшли, які сторони погодили між собою на момент укладення такого договору.